Добрий день. Продовжуємо наш спільний проєкт «Укрлайф ТВ» та видавництво «Духі літера». Сьогодні наш гість – пані Олена Дзюба-Погребняк, літературознавець, спеціаліст з літератур південних слов'ян. Вітаю вас, пані Олена. Доброго дня. Ми будемо говорити про нову книгу, яка побачила світ у видавництві «Духі літера». Це вже 11-та книга з нашого проєкту «Бібліотека спротиву», «Бібліотека надії». Я дуже радий, що саме ваша книга стала черговою в цій нашій, мені здається, дуже цікавій серії. Отже, я попрошу вас спочатку представити цю книгу нашим глядачам. От декілька слів розказати про неї. Ця книжка писалася впродовж тривалого часу. Вона, взагалі, зацікавлення цією темою Першою світовою війною розпочалося із мого зацікавлення творчістю видатного сербського письменника Мілоша Цернянського. Це, так би мовити, була моя така перша велика любов в літературах південних слов'ян, оскільки я закінчувала університет і фах сербо-хорватська мова і література. І, власне, так склалося, що Мілош Цернянський став, його творчість стала темою моєї кандидатської дисертації, його романи. І коли постало питання якось про подальшу роботу, от, власне, мене зачепив цей аспект висвітлення Першої світової війни саме в творчості Мілоша Цернянського. І, відповідно, далі почалося далі, глибше, ширше. Я почала цікавитися цим аспектом в літературі хорватській і в літературі словенській. Так, властиво, народилася ця книжка. Книжка, звичайно, не охоплює всіх можливих аспектів і всіх тем, які відкриваються, власне, нам, перечитуючи чи переглядаючи все, що пов'язано в літературах південних слов'ян з Першою світовою війною. Все охопити в одній книжці, звичайно, неможливо. Надто ця тема широка, глибока і складна. Одначе, я спробувала в цій книжці, так мовити, вихопити так, якісь окремі такі найпоказовіші, на мою думку, аспекти цієї теми великої. І хоча б ознайомити українського читача, так, українську славістику з творчістю найвидатніших персоналів, так, сербської, хорватської і словенської літератури на тему Першої світової війни. В результаті книжка отримала ось таку структуру, як вона зараз має. Це перший розділ, такий загальний вступ. Потім йдеться про висвітлення теми Першої світової війни в часописах Сербії, Хорватії і Словенії, в часописах міжвоєнних, єдного часу і міжвоєнних. А можна я вас перерву? Так, бо так, якщо ми будемо зараз говорити про структуру, я знаю, що там чимало позицій. Так. Це ми займемо весь час. Може, наших глядачів і мене персонально цікавлять, може, коло ідей цієї книги. І дозвольте, я вас запитаю. От це великі письменники, це великі літератури. Наскільки ці письменники відчували, що наближається Перша світова війна? Наскільки вони її передбачували? Чи цього не було? Бо Перша світова війна, ну, як на мою думку, по суті визначила долю ХХ століття. В якій мірі люди могли відчувати це, як там інколи звірі перед землетрусом відчувають, що воно відбудеться? Що ви скажете про це? Так, справді Перша світова війна багато в чому визначила долю народів колишньої Югославії. Так? І тут різні такі аспекти. Якогось
очевидного, явного передбачення так подій Першої світової війни в їхніх літературах ми не знайдемо. Знову ж таки, слід зауважити так різну трошки різну ситуацію, в яких знаходилися ці народи так напередодні Першої світової війни. В одній ситуації була Сербія, скажімо, яка на той час вже мала свою власну національну державу незалежну, і тільки одна менша частина сербського населення проживала на території австрійської монархії, австро-угорської монархії. І, скажімо, хорвати і словенці, які не мали на той час своєї власної держави, були повністю в складі Австро-Угорської імперії. Отже, в трагічній ситуації опинилися серби, які виявилися з обох сторін фронту. Так? Одні серби були мобілізовані до Австро-Угорського війська, другі серби брат на брата пішов вимушено. Ситуація, цей трагізм ситуації, який присутній в літературах, і для народів Польщі, України. З іншого боку, це словенці і хорвати, які проживали на території Австро-Угорської імперії. В цей час, на початку ХХ століття, в них дуже потужний струмінь політичний був, орієнтований на об'єднання всіх південних слов'ян в єдину державу. Властиво, знову ж таки, кожен собі це майбутнє об'єднання бачив по-різному. Одні його бачили в межах Австрійської імперії, інші, найсміливіші так, інтелектуали, мислили це об'єднання майбутнє південнослов'янське поза межами Австро-Угорської імперії. Тобто цих бачень майбутнього південних слов'ян їх було дуже багато. Не було одностайності серед них. І наскільки сама війна порушила ці їх мрії, сподівання, образи, наскільки все перемішалося під час цієї бойні, що і як встигли зафіксувати письменники, хто з них був найбільш, з вашої точки зору, найбільш адекватно зміг передати своєму народові і своїй культурі те, що відбувається? Власне, якщо взяти ці три літератури, так, про яких передусім мова, сербська, хорватська і словенська, звісно, найглибше передала трагізм цієї війни і ситуації, в яких опинився свій народ, сербська література, безумовно. Як не дивно, можливо, на перший погляд, так, як не дивно, маленька словенська література, маленька, звісно, в лапках, так, бо не можемо назвати її маленькою за своєю суттю, дала на дивовижу потужний пласт літератури про Першу світову війну. І, скажімо, зараз, наприклад, в Словенії, саме в Словенії, ця література чи не найбільше досліджена і чи не найбільше уваги їй приділяється, так, порівняно з, наприклад, Хорватією. Що стосується того, що ви почали, так, як серед власне цих національних літератур виділяються такі постаті окремі, так, найвагоміші, найпотужніші, найпластичніші. Це постаті письменників Мірослава Крлежі в хорватській літературі, в словенській Прежіхова Воранца і в сербській Мілоша Цернянського. Це, так би мовити, такі три стовпи
Пані Олена, а хто з них перекладений українською чи фрагментарно ви тільки? Знаєте, бо книг на я не жаль, пам'ятаю. Так, маловідомі ці письменники. У нас, за винятком Мірослава Крилежі, існує переклад його антивоєнної книги «Хорватський бог Марс». Це ще в радянські часи, давненько, здається, Семен Панько перекладав. Чудовий переклад. Ось це єдина книжка, яка з цього корпусу перекладена. На жаль, не перекладений українською, але перекладений російською «Добердоб» Прежихова Воронца. Це антивоєнний роман. Чим він цікавий, скажімо, для українців, цей «Добердоб»? Тим, що там виписані постаті, персонажі українські. І причому ці персонажі виписані так, як зразки героїзму і самовідданості в боротьбі за свою якусь людську і національну гідність. Так що це було б, нам би було б цікаво. Знову ж таки, в того ж самого Мірослава Крилежі, творчість якого найбільш відома, а так, з-поміж цих авторів в Україні, неперекладена драма, яка називається «Галичина». Вона має іншу назву «У таборі», де фактично дія вся відбувається у Галичині на Галицькому фронті. І події, які ці трагічні події, колізії філософські, які зав'язуються навколо страти української жінки. От, це було б дуже цікаво перекласти, я думаю, для українського читача. Так само третя книжка, це одна з найвідоміших так, антивоєнних літератур колишньої Югославії, Мілош Цернянський, щоденник про Чорноєвича. Там теж починається все з Галичини, теж дія відбувається в Галичині частково. Пані Олено, ми з вами знаємо, які були причини того, що цих письменників не перекладали, що фахівців з цих літератур практично не існувало. Будемо сподіватися, що з часом такі перекладачі з'являться, і ми прочитаємо ці книги. Скажіть, будь ласка, був свого часу такий чудовий фільм, називався «Огурці», здається, Іштвана Сабо, де розповідається про те, про Другу світову війну, де розповідається про те, як там на якомусь хуторі сидять дядьки і кажуть, ну там війна, хіба то до нас дійде, ну пройде якось там, забудеться, ми продовжуємо своє життя. Насправді ця війна була трагічною для всіх, і з тих дядьків повернулися зовсім небагато людей, і ті, що повернулися, часто були інвалідами, але ж вони сидять в тому ж пабі, чи, не знаю, там ще ресторанчику, через 5-6 років, вже по закінченню війни, і знову їх розмови, та то що, ну нічого не відбулося, да ну от як було, так і є. Отже, для мене була абсолютно вражаюча ця метафора того, що ну, так звані прості люди нічого не зрозуміли. Оця величезна трагедія людства, а вона була неосмислена. В якій мірі це стосується Першої світової війни і літератури тих народів, про які ви пишете? Чи навпаки? Чи вона була осмислена вже після її закінчення цими великими, чи знаними, чи талановитими письменниками, так, що стало якимось знаком для їх народів, стало якимись дуже важливими ну, такими текстами для своїх культур? Чи відбулося це? Початок війни по-різному був сприйнятий в Сербії, Хорватії, Словенії. Так? В тій ж Хорватії, Словенії дуже багато от, власне, простого люду сприймало цю війну як таку, ну, можливо, швидкий, дуже, вони вважали, що ця війна дуже швидко кінчиться, що всі вони прийдуть, покарають царевбивць сербів, і через кілька місяців до Різдва вони повернуться і будуть вдома. І багато йшло справді з якимось таким почуттям піднесення, так, щось у їхньому житті відбувалося, ніби нового, цікавого.
Ось більше того, там навіть хтось там з фронту писав, що нарешті я від'ївся нормально, от мене тут годують, я ні про що не турбуюсь, ні про що не думаю. Ось насправді в цих літературах письменники, потім хорватські, сербські, вони показують, як проходить, які зміни відбуваються в свідомості оцих от простого вояка, цього простолюдина, якого силоміць забрали з дому і послали на війну. Як до них цей от стан ейфорії поступово власне змінюється розумінням того, що відбувається, яке лихо ця війна і що вона з собою несе. Дуже багато теж от місця, місць знайдемо, чи книж, оповідей про те, як власне працює оця от державний казарменний механізм, як він спрямований на те, щоб придушити людину, придушити людську особистість, зробити з неї, власне, перетворити її на оце от бездумне гарматне м'ясо. І знову ж таки, потім, як на фронті, ця людина притлумлена, так, придушена, яка стала такою пішкою маленькою, піщинкою, номером якимось в казармі, так, як до неї повертається її, власне, часто навіть національне усвідомлення, усвідомлення своєї гідності, прозрівання. Все це в літературах відображене. Ну, тут багато, багато різних нюансів, багато різних аспектів, звичайно. Дуже багато у них було зв'язано з надіями на те, що після закінчення війни, нарешті об'єднавшись в єдину країну, в єдину південнослов'янську країну, так, вони заживуть новим щасливим життям. І теж окрема тема, власне, це велике розчарування. А ця тема розчарування, вона присутня в кожному з цих народів, і в сербів, і хорватів, і словенців. Розчарування в цій так омріяній південнослов'янській державі, в цій Югославії, про яку вони стільки мріяли, за яку вони проливали кров. І потім дуже гірке розчарування настало серед цих народів. Пані Олено, наш час добігає кінця. Дякую вам за те, що ви розповіли. А я хочу сказати нашим глядачам, читачам вашої книги, що, як на мене, то одна з найкращих книжок про ці часи. По-перше, дуже добре ви її написали. А по-друге, вам допомагали, мені здається, що блискучі письменники. І ці тексти ніколи не звучали українською. Завдяки вашій книзі ми їх прочитали. І, може, раніше, в мирні часи, не було б такої гострої реакції, як зараз. Але ж зараз, коли ми в стані війни, увага наша до цих книжок подвійна і потрійна. І мені здається, що це процес, який відбувається останні десятиліття в Україні. Крок за кроком додаються нові серйозні книги, серйозні монографії, які дозволяють нам розуміти століття з точок зору, чи на рівні того, як це розуміють європейські інтелектуали, які мали щастя більш вільно спілкуватися між собою і світом, як це було не за Берлінською стіною і не за там сталінськими кордонами, а як це було в Європі. Дякую вам. Ви знаєте, якщо я можу зауважити, що мені робота з матеріалами цієї книжки насправді помогла багато чого збагнути в сучасних подіях. І дуже багато мені це дало для розуміння того, от механізм виникнення війни, можливо, чи механізм цієї народження ненависті міжлюдської, так? Політичного протистояння, великої світової політики. Насправді, я якось була більш морально, можливо, готова сприймати все те, що тепер відбувається і як воно відбувається. Добре, дякую. І ще раз нагадаю нашим глядачам, наша гостя Олена Дзюба-Погребняк, спеціаліст з літератури південних слов'ян,
І я поздравляю вас з виходом цієї книги і певен, що в неї будуть чимало читачів. Дякую дуже за розмову.